Шануй людей, з якими ти одним повітрям дихаєш. Неси у світ лише добро. Тоді ніколи і ні в кого в душі твоїй не пробудеться зло. Сьогодні я рада вітати у нашій студії місцеву поетесу, авторку цих рядків Раїсу Петрівну Янкову. Вітаю вас! Доброго дня, любі мої слухачі! Я дуже дякую сьогодні за запрошення нашу пані Надію. Я дякую, і це дійсно я живу під такими словами. Це мій як девіз. Я вибрала цей девіз ще з раннього дитинства. Як матері дитину свою скормлюють молоком своїм грудним, так і я вибрала і полюбила. І, напевно, назавжди до останніх днів я буду шанувати людей, з якими я одним повітрям дишу. І нести тільки в світ, тільки добро. Пам'ятаєте, коли почали свій творчий шлях? Да, це такий був час, коли нелегкий час. Тому що з дитинства я хотіла писати, хотіла щось розповісти, щось пісню наспівувала, але не такий був час, був трудний час, і в нас було і в сім'ї багато. 19 душ в хаті, нам було тяжко, мати вибирала, щоб трудились тільки іначе, не писателями, не врачами, а робочими, щоб ми могли себе прогодувати. І я не могла цього зробити. А коли прийшов час, такий час всякий, і легкий, і тяжкий, і болячий, і холодний, і гарячий, як можна сказати. І коли почалася в Україні така тяжкий час, це Майдан у 2014 році. І мені дуже, я сказала собі, тепер я можу в дійсності в такі часи відкрити ці всі справи, які я думала тоді відкрити, хоча вже занадто пізно. І я вирішила виконати свою таку клятву, яку дала під час сну. І я, усе в мене збіглося, те, що я бачила, і те, що я чула. І я почала збирати свої дівчат, згуртовувати, щоб згуртувати колектив. Я згуртувала колектив, родину. І я почала пісні писати. Мені пісні хотілося писати ті, але я тільки чула, які вони дійсно у мене, у моїй уяві, у моїй голові. Я могла проснутися вночі, і я хотіла написати пісню ту, яку я чую. Я могла писати без світла, я її напишу. І коли у мене бувало такі навіть дні, що там ручка не писала, але я не могла ощутити, що вона не пише. І тільки по цих виямках я могла знову обновити ці слова, які у строчках були, і я знову їх читала. Але я вже цілий день могла, я могла за одну ніч написати там 3 пісні, я могла знову написати, я могла, але я потім, коли вже поняла, що ці пісні, вони пишуться не так, а вони пишуться це дійсно, як ото, що я маю побачити, що може відбуватися, і що наперед я чувствувала. Так, як ті слова колись мені мама казала, мене хотіли вже у Москву забрати, там вивчити, так як багато велика сім'я, і забрати. І сказали, ми вивчимо. А моя мама сказала, ні, дочко, я тебе туди не пущу. А я спитала, мам, а чого? А вона мені сказала, дочка, це не сестри і брати, це буде кров проливатися. І тоді в мене пісня вже була, ой, не плачте наші очі, очі мої карі. Бо прийшли на Україну вороги неждані, були вони сестри, ворогами стали. Тобто пісні рождалися, народжувалися в такому, знаєте, в такому, може, і в тісному, може, і в холодному, але й болячому такому сенсі я могла їх їх не могла зібрати, але коли я збирала її докучі, я знала, що буде. І я писала. Коли я написала пісню про Україну,
О, я знала, чого. Я зразу їй посвящала ці пісні. Я знала, що вона дійсно відноситься для України, для нашої родини, тому що я створила цю родину, а пісня належить Україні. І я хотіла, щоб її співали, що в цій пісні теж я хотіла, щоб ця Україна, живи Україну, живи і процвітай, щоб кожна раділа родина і щоб процвітав наш край. Понімаєте, мені хотіли, щоб процвітало, щоб люди якось здружнилися, щоб цього Майдану не було. Я скільки просила, ну я не могла перемогти. О, тут багато боролися за цей Майдан, багато всього пройшло, але багато і погинуло, багато ми, як кажуть, втратили. О, але завжди треба, я знаю, коли я дивилася на хмари, і я бачила знов другу пісню, я назвала її «Ой, бачу хмари, я чую вітер». Я знала, тепер я знаю, як в світі жити. Я хотіла, мені хотілося підсказати, мені щось хотілося дати людям, щоб дійсності, щоб вони бачили те, що я бачу. І я хотіла це. О. І тоді думаю, я бачу, як вони гуртуються, ці ночують, як при світі, при холоді. І тоді я написала пісню. Ой, я милого зустріла, тому що начинились люди, багато зустрілися, багато почали відновлюватися сім'ї, почали хоч в такий трудний час, але вони почали весілля робити. Вони не вдівали такі наради, але вони вдівали українські плаття, українські віночки, українські ці волошки, які в житті цвітуть. І тут знову проявилися ці пісні про волошки в житті, про це все. Я усе знову далі його писала, тому що мені хотілося це написати. Я хотіла, щоб люди відчували якусь радість, щоб не було болі, понімаєте? Але у мене, я вибачаюся, я дійсно хочу, щоб наша країна процвітала, щоб ці часи пройшли, щоб ця клята війна пішла, щоб згинув цей клятий ворог і пішов назавжди, щоб у нас відбудувалася Україна, як у тій пісні, як пісні, знаєте, пісня теж, бачите, у мене важкі пісні, такі, які писались, який час в Україні, такі у мене й пісні, що, мамо рідненька, чи чуєш, як по траві я біжу, шелест трави не почуєш, бо вже під нею лежу. Вітер траву колихає, душу тривожить мою. Мамо, чи чуєш ти мене, голос на тебе зову? Так я кричу і гукаю, неньку, рідненьку свою, але вітер губи стискає, що й сам я не чую його. Сестри, мене не чекайте, хай горе вас у мене, але прошу вас, рідненькі, просто знайдіть ви мене. Нашу матусю шануйте, щастя даруйте земне, ніжно її поцілуйте і обійміть її від мене. Буде пам'ять про сина, квіт тут навколо нехай сади, і матері хай діждуться героїв живими з війни. Да, я ці пісні писала, вони важкі. Може, хтось і не може ці пісні чути, але це дійсно, що кожен це хоче мати діждатися, і я свого, і кожна мати хоче діждатися живого, з війни, героя. Але я ось дивлюся, іде реклама, да? І йде, бачу, садовлять дітки, старенькі матері, садовлять калину на Подолі, садовлять. І всі говорять, знаєте, радуються, що вони садовлять калину на Подолі. І я теж тут думаю, що мені довго не треба було шукати цю пісню. І я теж кажу, що ж тут? Тут її легко писати. У Києві на Подолі посадили калину. Буде пам'ять про героїв, загиблих за Україну. Гідно ви нас захищали, та вижити не змогли. Подбий ваш ми не забудемо, ви Україну зберегли. Є герої, які знаєм, інших досі не знайшли. Сердечка в плодах калини, бо вона росте в землі. Ми прийдемо до калини, плоди будемо споживати. Ми повернемо їй насіння,
пам'ять буде проростати. Тобто ми ніколи і не забудемо про героїв. Героям слава, і Україні слава. І нехай буде мир на Україні. І я думаю, що цей мир скоро буде. Я дуже хочу, так як я бачу. Я це кажу, і я хочу це, щоб було. Дай Боже. І дай Боже, щоб це все сталося. Ну, пісні я почала писати під час Майдану вже, і збирала, і вже ми вже почали співати, коли нас запрошували, бо не, знаєте, такі тяжкі пісні, не дуже хто там міг переносити, я понімаю ці пісні, але зараз уже пісні, ось я написала на 21 пісню, я лишила, не писала. І тут у мене так одного дня схватилася і почала писати. Я за ніч написала. Я почувствувала там, іде розміновка. Я почувствувала ці пісні, я їх написала. І знов би я, знаєте, коли усі виїжджали із нашої України, скрізь шукали убежище. І я теж таку пісню написала. Якби я стала лебідкою, то полетіла в далекий край. І лебедя з собою взяла і полетіла в далекий край. І знаєте, у мені у цій пісні, що я хотіла виразити, що вона, кожна мати, кожна пісня, вона щось обозначає. Як голубка, напевно, я написала. Це я написала про долю жінки, долю війни. Мене якась, кожна пісня, вона обозначала якийсь смисл. Що робиться в Україні і смисл життя нашого. За що? Що так як батько, що, не, ну, що якби я стала лебідкою, то лебедя я б взяла. Ми полетіли в край далекий, де чужа далека сторона. Уже не може більш летіти, стомились дітки, криленька болять. Ми сіли на кущ калини і голосно стали гукати вдалі. Та так гукали, що було чути, а шелест дерев та й зупинився. Але щоб наш батько, почувши, не плакав і не журився. Тебе благаємо ми, батько, ой, нашу Україну захисти, дай відсіч усім ворогам, і ми повернемось на Україну. Ми відбудуємо все навкруги, і дома, і в сусідів теж. Ми просимо батько, врага вижени. Це я хочу так змінити, але я наче писала. І повернемось, дасть Бог скоро, благослови нас, любий Боже. Тому що ми повинні усе, як кажуть, просити у Господа Бога, усі вірити, одне одного не обіжати, щоб нас війна не відділила, а щоб нам зближувала війна. І тоді в нас, я думаю, дуже багато буде авторів, тому що багато попереносили усякі такі тяжкі часи. І вони будуть це, як кожне осознає, кожне буде виділяти, для чого він це пережив, для чого він це пройшов. І треба всім допомагати, не оставляти. Хто може, як кажуть, мислями, хто може так якимось допомогти, словом добрим, ділом, а коли і так помогти. Але кожного треба. Щоб кожна людина уміла вислуховувати. І тоді в нас буде більше добра, і не буде цього, як кажуть, роз'єдності. Буде все з'єднано, і все пройде. Щоб, бо тому, що багато, бачите, наших теж там, і багато теж переживають, і багато це, ми не можемо судити не кожного. Я так, це моя така думка, але ми повинні прислухатися до свого серця. Ну, може, я не навчилася не обіжатися. Я дуже часто, знаєте, мені раніше я не обіжалася, там сказали, я дала відповідь, а зараз я не можу так не обіжатися. Я зараз, ну, може, роки, я теж ось пишу, написала цей перший пісенник, теж випустила. Зараз я ось написала ще 20, за півтора місяця 26 пісень.
О, і я хочу знову випустити другий збірник, теж на 21 пісню, але вже готовлю і на третій, тому що в мене вже є трохи і на третій. О, але вже пісні такі не пишуться, тому що вже пишуться кращі пісні, о, лучші і такі веселі, що прилетіли лалеки з далекого краю, принесли звістку про наших бійців. Вже Україну герої звільнили, усі слізоньками радісно вмились. Хоч сльози і гірки, але дуже щирі. Та люди стали усі щасливі. Ой, ви ж лалеки, птахи наші милі, чого ж ви до нас так довго не летіли? Мені хочеться, щоб ця пісня мала смисл. О, і пісня, що проснулися вже такої звістки, що на Україні вже закінчилась війна. О, що до перемоги, до миру, що нехай буде всі щасливі і українські діточки, там, де їх батьки зростили у любові та добрі. Тож ми повинні ці пісні, хай хоч хтось, ну я не заставляю там співати, читати, але знаєте, я хочу, щоб якщо людина взяла прочитати мою даже пісню, щоб вона задумалася, який він її смисл і яке далі наше життя. Але я думаю, перемога буде скоро за нами. І слава героям! Чи бачите ви свою творчість як засіб вираження особистих емоцій, думок, і чи має вона певний суспільний культурний контекст? Знаєте, я стараюся нікому не грубити, щоб якась була культура. О, щоб я могла трошки навчити, щоб, може, мене ще хтось хай научить, я нічого не, я теж часто звертаюся до людей за підказкою, що отак-отак я свою висловлюю думку, але я хочу дуже почути і другу думку, хоча на її відповідь і коли і знаю, але я хочу переубедитися, чи правильно я йду, чи неправильно. О, і я получаю тоді дійсно думку ту, яка вона стоїть, щоб не обідитися даремно на людину. О, але побільше стараюся прощати на даний час. А чи маєте ви улюблені твори серед ваших власних творінь? Чому саме вони особливі для вас? Є такі? Є такі, знаєте, є такі пісні, як «Всі ми родом з України». Оце так, як вона в мене, я про Україну написала, і там написала у цьому все для родини і для України. О, і я хочу сказати, що якось я б дуже хотіла, щоб всі прислухалися. Всі ми родом з України, українська вся сім'я. Всі думки у нас єдині, щоб закінчилась війна. Уперед до перемоги, в пору мирною осяйну. Правда з нами, усім миром ми здолаєм цю війну. Нехай будуть всі щасливі українські діточки, там, де їх батьки зростили у любові та добрі. Посадили ми калину у вишневому саду і ніколи не забудемо про цю кляту війну. І коли я побачила це, що садили на Подолі калину, мене знову зовсім вона соєдинилася, ця пісня, що дійсності, що да, воно так буде, що буде перемога, але ми будемо пам'ятати, ми нікого не забудемо, а калина буде проростати. Чи були випадки, коли ваша творчість ставала для вас важкою ношею? Так. Да. І дуже часто. Тому що, знаєте, коли я зверталася до людей там, щоб мені помогли, щоб ми могли десь своїми. Я дійсно дякую своєму колективу, своїм дівчатам також, що вони мене із цього виводили. І вони давали смисл, щоб я повернулася назад у ті місця, откуда я вийшла, откуда я хотіла згубитися. Згубитися, знаєте, от такого у стіні, у густу, у ліс, який зайти і не виплутатися. Але вони мене надихали, надихали своєю завзятістю, надихали тим, що я повинна надалі йти. І вони сказали, що ми будемо співати, ми повинні співати.
якщо такі пісні, оце такі тяжкі, хай вони підуть в історію, хай згинуть, хай будуть в історії, але щоб дійсно ці у дальнішому наші діти, всі, хто зможе пам'ятати, а хто не зможе, я не заставляю. О, але дійсності я дякую за їхні, як кажуть, натхнення. Вони мені теж додають це, як кажуть, таку перевагу у натхненні, таку до музи повертатися і знову починати, і знову. О, і я дуже вдячна своєму колективу. Я вдячна в нас, цей колектив уже, цей рік уже у маю буде 11 років. О, тому що перший раз ми виступили у Кам'янобороді, це було під час теж, оце як була ця революція, але ми поїхали підтримати село, підтримати людей, які дуже впали духом, щоб в дійсності, щоб не падали духом, щоб це є життя. І ми робили ці концерти. Я просилася, скрізь просилася, і туди, і робили благодійні, і на Козаку робили. О, і робили, в Запоріжжя їздили, і у Чернівці їздили, і я посилала, так як зараз війна, я посилала на онлайн свої пісні, де ми заробили там теж гран-при, теж пішли кошти на ЗСУ. Ми за рік своїми піснями і так ще народними піснями ми теж здали на ЗСУ 80. 7400 гривень. О, я дуже вдячна, я книжки свої теж продавала, теж пускала у цей лот і пускала, щоб була якась допомога нашим героям, щоб вони також за їхні старання, за їхні завзяті, за їхнє життя, скільки вони віддаються в цю перемогу. І мені хотілося, і зараз ми теж хочемо на теж поїхати, щоб дати своїм героям якусь підтримку, теж дати концерт. Ми хочемо поїхати. Сьогодні я, наприклад, теж дала рекламу, що хочу на Черніхов, нас запросили, і ми хочемо 23-го на 18:30 ми хочемо дати концерт на ЗСУ для Збройних сил України. Ми хочемо цей, скільки... Ну, це вже як получиться, але ми хочемо хоч чимось і далі допомагати. О, щоб подолати, щоб підтримати людей. І коли ти дивишся, співаєш, знаєте, коли я співала, о, ми давали День села на Козаку, і коли я побачила ці обличчя людей, які вони тікли в їх сльози, і я старалася, щоб не плакати, але не можна було стримувати сльози. Але я бачила щасливі обличчя людей, які вони дійсно бачили, що дійсно буде далі життя, що вони будуть теж боротися. І вони, коли я сказала, ну там ми робили такі, знаєте, подаруночки, краще двір, старіша села, ну, ми такі попридумала, я такі нагороди їм. О, багато дідна мати, які вони радувалися цією лялькою Барби, як вони ці теж тими, що я дійсно чувствувала віддачу, що я бачила, що ми дійсно не даремно працюємо. О, я старалася і спонсорувати свій колектив, я старалася завжди і придбати одежу, і їм забезпечувала. І я думаю, що ми одне одного стоїмо. Я вдячна їм, а вони будуть мені вдячні. Бо їм теж дає провести час. І є якось розвели сили душу. І хоча тяжкість хоч трошечки буде уходити, але ми будемо мати надію на перемогу. І ми, я думаю, цим і зближуємо перемогу. І вона буде. Перемога за вами, за нами. Але... щоб ми діждалися живими своїх героїв і героїнь. І щоб не гинули ці люди, ці діти безневинні, щоб скоріше закінчилась війна. Моя така одна думка. О, а пісні дасть Бог. Ну, я зараз, не дивлячись, що мені 66 років, я поступила до коледжу, і я цього не стидаюся. Може, там хтось і мені там у очі каже, що о,
стільки років, скільки тут ще тобі залишилося, і ти пішла. Знаєте, я цього не стижусь. О, я раніше обіжалася там, плачу, думаю, а Боже, а ще скажуть, о, ще рік, та й треба дожити, бо щоб не вмерти. Але я казала, що дасть Бог, кому, знаєте, не в кого не можна забрати життя. Це тільки війна забирає життя. О, але скільки мені Господь Бог наділив, я думаю, що стільки я прожив. Але я хочу прожити гідно. О, і через те я таку вибрала, шануй людей, з якими ти одним повітрям дишиш. Нести тільки в світ лише добро. Щоб ні в кого, ні до кого не пробудилось зло. От тоді ми будемо бачити всіх і будемо бачити добро. Ну, а на рахунок вашого студентства у ваші роки самовдосконалення ніколи не пізно. Так що я вам пишаюся. І ви є прикладом для багатьох дорослих людей, дякую, які свого часу не змогли реалізувати свій. Це можна в любі роки, в любі часи реалізувати свою мрію, своє бажання. Ну, я думаю, що я свою мрію реалізувала. О, дасть Бог, я закінчу, що мені лишилося рік. О, в коледжі провчиться Івана Огієнка на цей, як кажуть, а далі, як Бог дасть. Ну, але я думаю, я пісні лишать, кидати не буду. Я буду писати. Я сказала, я не хочу багато написати. Я напишу 100 за 100, а там як Бог дасть. Ну, вже в мене є за 50. Так що я думаю, що я, дасть Бог, напишу. Але я хочу, щоб були вже веселі, щасливі, всякі, щоб народжувалися. І під народний стиль, і під рок, і під всякі такі його все. Але, да, я і гуморески пишу. Я написала таку гумореску, знаєте, вони приходять із життя. О, що як хочеться, ну, жінці, щоб не годить чоловіку, але хочеться, щоб в дійсності воно так було, щоб жінка кожна могла подивитися, розсудити і побачити наперед. Я дуже хотіла, щоб кожна жінка могла читати свого чоловіка, що він хоче і куди він убирається. І тоді в нас буде теж. Але частіше, щоб, як кажуть нам вище з неба, що треба кожному чоловіку казати жінці, я тебе люблю, частіше. І так само жінці. Тому що право має на любов і жінка, право має і чоловік, і на повагу. О, а якщо буде в нас повага, то буде і в сім'ї, до дітей також повага. І в дітей до батьків не пропаде. От ви пишете слова до пісень, але ви і пишете, творите мелодію до цих пісень, так? Ваша ж мелодія? Так. Як ви обираєте музику до тієї чи іншої пісні? Як вона вас приходить? Коли пишеш слова, музика йде сама. Ти її чуєш, ти навіть другої не підставиш. Тому що ось такі як тяжкі пісні, вони там читаються, почти одинаково йде музика. Але вже ось зараз у мене зовсім наче музика йде. Уже на ці пісні, на другу книжку. І я думаю, коли я випущу цю книжку, ну вже я підготовила, і коли я випущу цю книжку, я обов'язково, буде вона теж підписана так, кожна пісня, до чого вона йде і для чого вона йде. І для чого, який смисл вона має. І яка повинна там бути мелодія. Чи змінився ваш напрямок створення, написання тої чи іншої пісні після 24 лютого 22 року? Да. Що писали до цього, були різні жартівливі, були і, як ви кажете, з 14-го року такі складні часи. І що в основному з 22-го року, як змінився ваш репертуар? Знаєте, я так скажу, я не можу обманити і сказати неправду. Я скажу так, як є. Ці пісні всі у мене написані до війни. Коли я подала на авторство, мені сказали, що мене за мої пісні можуть трошки наказати. То я тормознула, я подала була всі, але подала тоді три.
Я подала 3, але я написала, що там це для родини і для України там. Я поділила їх на 4 ці такти, які вони мали смисл, що кожна пісня для чого і що обозначає. І коли я їх поділила, я знала, що кожна пісня, хай там, якщо пісні вже ці пройшли, то вони повинні це за собою і з війною і забрати. Угу. Я цю тему до 22-го закрила. Тобто вона писала до вас. Те, що приходила як бачення. А зараз вже, знаєте, коли вже я ось у цьому вже, в цій книжці, там мене вже зовсім наче. Там мене такі пісні, які би я стала лебідкою. Як хочеться миру, щоб жили всі на землі, чомусь так боляче ходити. У Києві на Подолі, вона теж, бачите, смисли такі, розлило широке море, бо горе. Але це горе проходить, тому що прилетіли лелеки, там уже в мене народились такі пісні «По полю гуляє, вітер, вітерець», тому що ця пісня, що «А в лузі блукає козак удалець, він собі гуляє і не сам». Тобто він шукає пару там, тобто це про козака. Тому там, ну, є така пісня, що «Ой, як від болю земля дише». Тоже ця пісня, я вибачаюсь. Ой, на вулиці зимно та зимно. Тоже ця пісня іде про матір, яка вийшла, щоб подивитись, що снігу нападало зимою, але вона шукає сліди сина. Ой, до нас у зелений гайочок прилетіли там журавлі, однорічні і двохрічні, щоб вижити на землі. Пережили вони люту зиму і вернулись додому. Хоч були голодні і холодні, але вони повернулися. І вони додали життя на землі, людям, в селі. Я вибачаюся. О, є така пісня, що «Ой, горить, горить, так горить». Є «Нехай радіє душа наша». Це пісня, я дякую, вибачаюсь. Але її пісня «Нехай прийде мир в Україну». Теж ця пісня. І мене мама народила, і є така весела пісня. Ну, знаєте, в цій пісні я хотіла передати. Ну, не кожен мене понімає правильно, а хто й неправильно. Але там такі слова, хоч мене мама народила, але така, яка є. Може, трошки дивовата, але стараюсь, щоб розум був, бо розум є. Ну, тут не викинеш слів, але вона така породійна, така. О. Але є й пісня така, що «Мамо рідненька, чи чуєш?» Це про сина, який повертається додому, який хоче, щоб мама почула. Є, що їхав козак через Гай, через всю країну, по дорозі він зустрів молоду дівчину. О, тоже. О, і він з цією дружиною, яку тікає через Гай, через усі, навіть колючі рози. Але привез дівчину додому, але боїться батька, щоб це ж не вийняв на гайку. Тож така пісня є. Ну, це вже веселі, вже пісні веселі. О, зійшло сонце, сховали за хмари, веде козак коня по мосточку, щоб напоїть його уставочку, щоб приїхати, щоб він його не турбував. Це теж, бо він їде до своєї дівчини, яку буде мати до дружини, але їде вже вдвох і веде за ту, яка й прожили, і веде діточок своїх, за, як кажуть, за ручки. Тому що ця пісня, вона теж наповняє, вдохновляє, що буде життя і буде народжуватися, щоб прийшли з війни, щоб наречені діждали своїх живими з війни героїв, і щоб понароджували невістки, щоб понароджували діточок. О, і щоб кожна мати була щаслива внуками, о, і своїми синами, і своїми героїнями, тому що багато і дівчат, багато і синів, і багато батьків, братів, сестер, які на війні. Я думаю, що ми діждемося, і перемога буде за нами. Слава Україні!
героям слово. Що найбільше цінуєте в людях, а що ніколи не приймете? Ціную у людей відвертість і щирість. Знаєте, може мені трошки важче, але я, коли дивлюсь на людину і я бачу, що вона не щира, я з тією людиною не стараюся розмовляти. Бо я не можу. Я хочу, щоб всі були побільше щирих людей. І щоб не старалися дерзостю обіжати. Оце саме. Саме болюче. Кожне, бо не кожне може приймати там відповідь. Є люди, які слабохарактерні, є такі сильнохарактерні, є можуть подолати усе, а є просто не можуть. Якщо людина пережила багато, да, я за свій час пережила багато. Я вдячна Богу, я вдячна всім, хто мене підтримував і зараз підтримує. Я ніхто не сказав би, що я там виживу і що там в мене якась буде пам'ять, що я там буду пісні писати. Тому що я кожен знає, що не хочеться розказувати, але я скажу, я не стидаюся. Я пережила 3 інсульти. У мене 7 разів зупинялося серце, я півроку лежача була. Я півроку не розмовляла, а коли я не розмовляла, я просила Бога, щоб він мені надихнув мову і ще дав життя. А коли я... Тому що я давала таку клятву, якщо мені Господь дасть життя і дасть, щоб я розмовляла, я сотвору колектив, і я буду співати, і я буду дарувати людям радість, скільки я буду жити. Так що це мене не поміняє. Свій перший збірник пісень ви назвали «Співає родина, співає душа». Чому людина співає? Тому що хоч людині і коли больно, боляче, вона теж повинна співати. Тому що ми піснею можемо цю боль виспівати. Кожна людина може виговоритися. Ну, а я стараюся завжди піснею. Тоді мені легше. Тому що коли людина буде співати, коли людина буде цю свою боль, як кажуть, перенесе, вона однесе, відштовхне від себе, тому та людина зможе і більше ще другим дарувати, подарити більше радості. А якщо не відштовхну я цієї болі, я тоді не зможу писати. А я буду старатися. Які творчі плани маєте і чи працюєте над новим проєктом? Трішечки поділіться з нами. Я ж говорю вам, що я оце написала, оці 21 пісню, я вам навіть зачитала назви, які вже авторство, і я їх готовлю на випуск нового збірника. Тобто очікуємо новий випуск збірника? Так, я думаю, що довго він не буде виходити. Тому що вже все готове. Вже в очікуванні. Да. Дякую. І напередодні Всесвітнього дня поезії, що порадити молодим поетам, які тільки починають свій творчий шлях? Ну, прислуховуватися до своєї музи, це раз. По-друге, обдумувати. По-третє, щоб ніхто не збив з пуття. Мати правильний напрямок, взяти правильний і йти вперед, назад не звертати. Тоді буде правильно все. Я думаю, що я теж вистою. Не зламуватися, щоб ніхто не зламав. Щоб в нас була віра і буде життя. Кажуть, поет має особливий зв'язок з Богом. І цьому, певно, є підтвердження. Є. Є. Знаєте, коли я спала 12 днів перший раз, да? Да, я це, коли мені у музичному коледжі сказали, що розкажіть про вертикальний світ. І це мене дуже, знаєте, це дуже мене здивувало. А чого я не можу розказати про той вертикальний світ, в якому я була? 12 днів, 8 днів. 4 дні. Ну це тут мало.
Але кожна людина, вона, ви знаєте, ми іноді не обращаємо внимання, що там оце, о, не звертаємо уваги. Там сон приснився, ми не звертаємо уваги. Але це в дійсності все воно є. О, знаєте, і коли я була перший раз у цьому сну, да, я попала в такий час, коли було дуже цвітіння, це яблука, персик, апельсин, такий необичний цвіт. І я прожила ось вже 60, мені 7 років. Да. О, і я сказала, що я дуже хочу знайти такий пейзаж, який відображав мені оце, що я бачила. І я знайшла. Я знайшла його. І я зробила на шкафу на стіклі. От коли я заходжу, я завжди очищаю той рай, в якому я була. Дуже було сонця багато, але це світ необичний такий, знаєте, я не бачила, там, що там була якась тривога, що там було сумно. Ні, я не бачила. Але що мене поразило, що там чоловіки отдельно я бачила, порізні, жінки другими, але моляться всі разом. Але дітки маленькі, такі як садики в нас. І не бачила я ні одної людини дітої. Я бачила так, як Ісус ходить. Отак, обернути. І в такої обуви також. О, а дітки теж в садику, вихователька, як і тут. О, і так на такому пору горбку усі сидять, моляться. Так, знаєте, якась така скеля якась така. І всі тако сидять, отак, як ноги отак поза це, я позложую, і всі сидять. Оце мене поразило. Ну, не все можна казати, але ще мене поразило, що я не бачила, щоб хтось з кимось свариться. Щоб хтось там щось когось питає. Там молитви я бачила, тільки молитви. І я бачила посмішки. А я не бачила навіть злого лиця. І розумієте, коли я ось буває, зустрічаюся із людиною, яка щось там повишає голос чи кричить, мені зразу, я зразу починаю плакати. Я не знаю. Ілі може це лишилося в мені, але я не можу це тут змінити. Я стараюся піти, підійти, о, знайти в собі силу і знову повернутися. О, ну, таке, ну так. Да. А другий раз, коли я спала, такі був, знаєте, мене водили по таких точках, там показували, і мені об'яснили, що дещо значить. Оце мені дуже було, поразило мене. А коли третій раз спала, я чула все, що хто навкруг мене розмовляє. О, бачила. Чула. І я їх всіх бачила, хто навіть стоїть, хоча в мене були закриті очі. Оце мене теж поразило. Але я, напевно, була десь близько. То я хочу, щоб всі були, ну, виносили такі. Ніхто не боявся мертвих. О. Тому що іноді вони щось просять, іноді, але ну, не забували ставити там панахіду. Просто молилися. Все. Тому що ми всі прийшли з праху і підемо в прах. Але щоб нам там не стидно було зустрічатися. Тому що що хто планує, хто що обіцяє, треба виконувати. Бо на тому світі буде стильно зустрічатися. А я думаю, що через те я создала колектив свій. Я і спонсором, я і стараюся виконувати їхні бажання. Може, коли і не можна вже, але я стараюся. І я хочу додати, прикрасити, щоб була любов, щоб було процвітання нашої країни. Щоб ми не даремно прожили. Тоді буде необідно, якщо ми не поняли. Так, коли ми згадали знову про колектив «Родину», хочу зазначити, що це родинний колектив. Так. Ваші сестри. Є як... сваха. Так, трошки можете більше розказати, як виникла ідея об'єднати родину у творчий співочий колектив? Об'єднала нас, знаєте, може і любов до пісні, може і повага до один до одного. Ось у мене є акомпаніатори, як Борис Талько, так, баяніст.
це дуже теж щира людина, яка прийшла до нас, він нам, як кажуть, акомпаніює. І в нас є ще мій племянник, кумечко Микола, це син моєї сестри, він теж грає нам на гармоці, там коли на тамбурах вистукає, ну чоловік там на ложках може, коли на тамбурах. О, ну ми прийняли його родину, так як у нас, з самого початку, у нас було 5 сестер в колективі, але сестра померла і вже немає у нас, ну у нас 7 у матері дівчат, але всі не беруть, тому що вже в мене старша сестра, яка їй 86 років, о, вже вона ну, така не зовсім здорова. Так. О, але підемо ще раз до вона теж сідаємо, співаємо. О, тобто надихає нас на цей фольклор, на ці пісні, на ці обрядові розказує, які колись були обрядові, там, що там, весілля проводили, зажинки, обжинки, тобто всякі були дозвілля, які вона було, які робити там свята. Ну, ви несете історію культури да. Українську. О, і сестра моя старша, який вже, як кажуть, 44-го року з нами, о, тепер 70, це є сестра, якої 73 роки, якої 71 років. О, тобто старші мене, і до нас прийшла сваха наша, яка моєї сестрі, син взяв невістки, ну, дочку, і вона народила вже нам троє внученят, о, які теж, я думаю, що будуть продовжувати нашу цю, і ось я казала вже своїй внуці, я не, вже бабушка не буде репетувати, вона каже, коли ти вже мене візьмеш? На це ти ж брала на Івана Купайла мене, так, щоб ми там, там були, стояли, співали з вами. Подобається. Коли, да, подобається, і ми будемо. А я кажу, ну, я вже бабушка вже постаріла і вже не буде йти. А вона каже, ні, бабушка, ти повинна співати, поки я підросту. А тоді я буду співати, а тоді ми будемо теж співати. І я дуже хочу, щоб сказати, сваха, вона дуже мені, я дуже рада, що вона в нас у колективі. О, і теж у нас є ще троєрідня сестра, яку ми взяли, така вона, знаєте, ну колись ми тільки починали ще з прибора і з школи разом співали, і вечорниця, і у горлиці ми співали в будинку культури. О, але тоді, як я захворіла, всі перестали співати. О, а це вже потім, як я відновила цей свій колектив, родина. О, і я так назвала, що співає родина. Так і книжку називаю. Співає родина моя. О, і я дуже дякую всім. Дякую, що вони слухають. Може, і коли не слухають, але стараються. О, може, колись і не подобається те, що я скажу. Але, знаєте, ну такі вимоги я не вмію ставити. Може, що я сама не понімала там... Я не мала диплома що про учову, але вже вони сказали, що я трохи придираюся до їх, тому що, каже, ти вже стала диригувати, ти вже навчилася ноти, до тобі вже хочеться нам командувати. Ну, я думаю, що... Ну, в родині завжди складно керувати. Так, знаєте, свої, не скажеш лишнього, щоб не обідить. Ну, так, є. Перепитаються сімейно. Може, іноді їм приходиться командувати, але я помучу. Потім своє слово скажу. О, і я дякую всім. Зараз ось ми вже від будинку культури вже рік. О, ну, я дуже вдячна Зеленському Васі. О, до нас ми взяли ведучу Олю. О, така вона і в танцювальному колективі у Дорошеєва. Ну, така хороша дівчинка. Ну, я думаю, що у нас все вийде. Що у нас збагатився колектив, і все в нас вийде. І омолоджується, да, і... підростає покоління. Да, покоління підростає. О, я вже свого внука дала на баяна вчитися, він вже там грає про Україну, там щось. А це вже, каже, баб, я втомився, ну не знаю, може пройде хандра. О, я думаю, що пройде, тому що треба. Щоб пройшла. Каже, купи мені електрогітару, де я буду на гітарі грати вже. Бо вже баян, вже все, баян не модний.
погано, я думаю. Він має свою популярність. Свою поход. Поход своїх дій він вже сам образив себе, що він буде на електрогітарі грати. Ну, це паралельно можна об'єднувати. Да, так і стрійко. Тим паче в нашій музичній школі. О, я сказала, йдеш, учиться далі на баяні, а гітару додатковий буде урок. Я думаю, що це все буде. І ваше найщиріше бажання сьогодні? Найщиріше бажання в мене сьогодні, щоб була перемога. Щоб те, що я бачення, здійснилось. Щоб кожна мати зустріла героя нашого. І щоб могла обійняти, і щоб була щаслива. Це саме моє таке бажання. Сокровенне бажання. Це таке бажання, що кожної людини, я думаю, що кожна людина мене підтримує в цьому. Тому що, знаєте, я хочу далі, щоб мої також були пісні символом віри в перемогу і оберігом для кожної родини, для неньки України. Я віру, перемога буде. І знову ж так же. Слава Україні! Героям слава! Я вам дякую за відверту та цікаву розмову. Я нагадую нашим слухачам, що сьогодні в гостях у нашій студії Коростишівське радіо була місцева поетеса, авторка багатьох пісень колективу «Родина», вона ж є керівниця. І Раїса Петрівна Янкова, і я, Надія Меленець. Дякую вам. І вам дякую. І всім дякую, хто слухав.